Всім привіт! На жаль, я не зміг приїхати на конференцію і виступити, як ми спочатку планувалися, бо в нас теж проводиться мітап, і наш мітап наклався на конференцію від хлопців, і, звісно, я вибрав нашу конференцію, а не Encrypted. Тому віднесіться з розумінням. Тим паче, я, щоб загладити свою провину, от записую зараз це відео, щоб ви його послухали на конференції. І я думаю, що тема цього відео максимально актуальна і на часі. Хочу з вами поговорити про дропи. Що ж буде далі з дропами, чого варто очікувати, чи треба ще крутити мультиаккаунти, бути Сибілом і так далі. Давайте розберемося. Хто не знає, дропи з'явилися фактично в 2020 році з дропу Uniswap, коли тобі за там 5 транзакцій сумарним об'ємом більше, там, здається, $20, чи кожна від $20, я вже не пам'ятаю, давали дроп десь $400, який потім на хаях ринку коштував пару тисяч. Потім був Vanish, потім там DYDX, Ribbon і так далі. Далі протоколи, ну, це була нова мета. Всі ретросперспективно за твої дії давали тобі дроп. Я думаю, ви це все знаєте. І так було до нещодавних пір, от останній дроп, який так роздали, плотний, це був Arbitrum. Взагалі там мінімальні дії, мінімальні баланси, і люди там на самі-самі простенькі гаманці отримували купу бабок, я вже не пам'ятаю цифр. І після цього в дропах стався фурор. Тобто на ринку не було нормальних активностей, не можна було там нормально торгувати альтою, бо не було ліквідності і зараз, і, до речі, не так багато. І всі в рамках того, що на ринку більше немає чим займатися, пішли крутити дропчики. Я знаю історії, де люди там, ну, просто після арбітруму такі, так, все, 20 людей, $500,000, поїхали робити проєкти. І таких дуже багато, дуже. Тобто це, напевно, був такий хай по дропам в плані зусилля нагорода, в плані ризики варту. І після арбітруму стало все набагато важче. Мета дропів в цілому і повністю змінилася, підхід до дропів змінився, і підхід проєктів теж змінився. Якщо раніше достатньо було зробити там 50 бріджів, 5 бріджів, 10, 20, там, 30 транзакцій, тримати на балансі $20, то ти вже отримуєш там нормальний дроп. І зараз ми перейшли в мету фармінга дропів за ліквідність. І навіть якщо проєкт не робить систему поінтів, де ти за один ефір отримуєш 100 поінтів в хвилину, вони це роблять так само на прикладі за касінку, тільки без поінтів. Вони рахують середній баланс за останній рік, кожен день там, чи кожну годину, і нараховують тобі фактично поінти. Дають мультиплеєри, якщо ти там змінтив NFT, пішов туди, зробив це, зробив це. Хтось робить це відкрито, да, от представте, що ви граєте в дурня з відкритими картами, а хтось робить в закриту. Приклад відкритої гри – це, наприклад, EtherFi, приклад закритої – це дроп від закасінку. І вже можна точно поставити крапку на тому, щоб робити з криптом 20 тисяч акаунтів з мінімальними витратами, мінімальним балансом. Ми перейшли в мету от фармінгу за ліку. Просто вона ділиться на два типи – відкрита та закрита. От останні два кейси, фактично, які чекали більше всього – це Zcashing та StarkNet. Вони це гарно підтвердили. StarkNet вимагав тримати на балансі 0,005 ефіру, а Zcashing взагалі рахував середній баланс за рік в протоколах, там, які ти поклав у дефі, ну, не на балансі. Тобто StarkNet побрили всіх по балансам, Zcashing всі закинули баланси, побрили всіх по протоколам. І от на прикладі Zcashing ми можемо бачити, як легко збрити 85% гаманців. Було, скільки там, 6 мільйонів, отримали дроп 700 тисяч. Ну, тобто, фактично, трошки більше 10%. В чому мінус? Ви реально можете робити гарні акаунти, робити їх там 2 роки, тримати ліквідність. Просто дивляться переважну більшість, да, от кого можна збрити, по яким критеріям. І вибирають так, щоб там 90%, 80% відбрити. І дуже важко, ну, реально дуже важко спрогнозувати всі критерії. І навіть мені от в день анонсу дропа ЗК дзвонило багато людей, які вклали гроші в ферми, і кажуть, в мене хлопці дзвонять, кажуть, що нічого нема. Чи вони мене обманюють, чи це реально може бути? Я кажу, ну, реально може бути. Він так, люди такі, блін, а як так? Ну, ти ж теж дивився, вони там і те робили, і це робили, і так, і так. Я кажу, ну, от все круто, вони поклали навіть баланси, от в дефі протоколах не тримали ліку. Типу, вони клали, доставали, якийсь час вони лежали, але не довго. Тому до чого ми можемо все звести? Що ми перейшли в еру фармінгу за ліквідність. Якщо у вас немає там можливості давати багато лікви на
велику кількість гаманців, то робіть менше гаманців. Я би робив гаманці мінімум там, від 150-200 доларів на гаманець. Взагалі не менше. Я маю на увазі на одну мережу, на один проєкт. Тобто, ви хочете робити лінею. Депайте 200 баксів, 100 з них кладіть там в протокол, ще щось. Виглядати треба як людина. Тобто, от подивіться на свій гаманець, як виглядає ваш ДІ. Тримаєте гроші там в арбітрумі. Якась заварушка пішла в, не знаю, там, бейзі. Робите брідж в бейз, купляєте токен, він там росте, падає, ви його продаєте, мінтите якесь NFT там, знову продаєте, рихтуєтесь, чи заробляєте, бах, все, пішли кудись в наступний протокол, або гроші просто лежать. Тобто в реального юзера немає такого, що він пішов і ганяє, крутить мозк, поклав гроші, забрав гроші. Не робиться так. Ну, типу, це виглядає дивно. І вже за допомогою AI, за допомогою тих чи інших ончейн аналітичних дапок, бо просто проєкти приходять, кажуть, проаналізують. Вони кажуть, ну от, дивіться, цей тіп 20 разів клав 100 доларів в протокол і доставав. Ну, типу, і ось таких гаманців 500 штук. Ну, скоріш за все, це кластер, це нереальний юзер, він Сибіл набиває об'єми. Все, списуємо його. І отак от знаходиться критерії, бах, і вже 90% можна збрити. Тому треба робити максимально людські дії на великі об'єми, на невелику кількість гаманців. Бо навіть зараз вийшов анонс від L0, від Брайана, на момент, поки я записую, може вже не актуально буде, може вже буде список чи ще щось. Сьогодні в нас 15 число. Брайан сказав таку річ, що, типу, можна буде отримати там від 50 токенів до, здається... Блін, зараз точно скажу. Блін, не можу зараз знайти, але не суть важливо. Там, типу, від 20-50 токенів до 10 тисяч. Ви ж розумієте, що краще 10 гаманців по там 8, 9, 10 тисяч токенів, ніж там сотні гаманців по 25, то, скоріш за все, не факт. І, звісно, виникає таке питання. Чи варто взагалі займатися зараз дропами? Дивіться, за першу половину 24-го року, зараз от червень місяць, якраз таки половина, в нас були такі дропи, я прочитаю, бо неможливо запам'ятати таку кількість проєктів. Altlayer, Manta, Dimension, Jupiter, ZChain, Ven, Dmail, ScrollName Service, StarkRocket, OpenDollar, Shell Protocol, StarkNet, Talis, дропи для стейкерів PIT, Optimism Airdrop, Tardi, Celana, неважливо, ну, типу, деякі проекти я навіть не чув. Arc Digital, Shuffle, Etherfee, Aiva, PAM, Saga, EnjoyTech, ZeroLand, Zend, Meme, Polyhedra, Hydra Protocol, PacMoon, FLT, BNB Chain Airdrop, NIM, Merkli, Prism, Wormhole, Renza, Pure, Athena, Omni, Zeus, Mev, Toro, Tubi, Camino, Tensor, Saga, Foxy, Particle, Sorchain, Cook, Mod, IntentX, Massa, BuzzBeat, Ecubo, EchFun. Ну, типу, є проєкти, які там, вони поменші і так далі, але дропів просто величезна кількість, ви маєте це розуміти. І немає сенсу цього не робити. Типу, як взагалі має виглядати ваш портфель? У вас є ваш пиріг 100% вашого портфелю. 50%, 70%, 80% або 90% – це у вас ефір, або там ефір Solana. Ви тримаєте ефір і пішли його стейкати. Тобто, я прихильник того, що більша частина депозиту, нехай це у вас буде там біток, якщо ви белівер бітка, да, біткоін-ентузіаст, біток, ефір, Solana, і там 10-15-20% на якісь спекуляції, в якісь токени, там, на фьючі, я не знаю, чим вам подобається там займатися. Але більшість депозиту – це ефір, Solana і біток. От ефір і Solana йдемо і розкидуємо. Якщо це ефір, яка у вас кількість ефіру? Там, один ефір – окей, 5, окей, 10 – супер. Дивимось, які проєкти там. Linea Scroll, наприклад. У вас там один ефір. Скільки можна зробити гаманців? Ну, я хочу, щоб на балансі лежало там хоча б 150 доларів і в протоколи закидати там від 100. Рахуєте, розкидаєте на гаманці, все, пішли. І тримаєте той самий ефір тільки в протоколах. У вас 100 ефірів. Клас, окей.
Депайте ефір в ліквідний стейкінг. Я про нього багато розповідав. В LRT протоколи. Зараз от симбіозі запускається. Це аналог Agent Layer від Lido. Будь ласка, він ще не виформлений. Там немає стільки мільйонів ліквідності. Вибачте, мільярдів, як в Agent Layer. Депайте туди. Там протокол Mellow є. Він вже там робить свою обгортку. Просто тримаємо ефір Solana, ну там біток, я не кажу його там особливо нікуди не застейкаєш. І на ефіру Solana отримує додаткові дропи. Є багато ефірів, є воркери, окей, кожному воркеру там по 20, по 30 гаманців, велику кількість грошей, там по 300, по 500, по 200 доларів на кожен гаманець. Хай він крутить, займається, ну і те не крутить, треба просто зробити, хай лежить. Якщо там є якийсь мінт, хай піде змінтить. Продасть там ще щось. Якщо багато дуже ефіру, починайте йти в ліквідний стейкінг. Он Езерфі скільки насипав? Дохера. Ще є Рензо, ще там Кілп скоро виходить, Пуфер і багато інших протоколів. А потім це обгортки можна ще в інші закидати, але це не тема цього відео. Я до того, що дропи будуть роздавати, але мета змінюється. У нас мета поінтів. Або відкритих, або закритих. Перед вами зараз будуть скріншоти, скільки потрібно часу, скільки потрібно грошей. Просто подивіться, сфотографуйте, там секунд 10-15, вони перед вами повисять. Поки вони висять, просто розкажу, що чим більше у вас часу, тим більше ви зможете зробити протоколів, проєктів і так далі. І, звісно, це коригується кількістю грошей, ну і кількістю гаманців, які ви можете створити. На що звертати увагу при виборі проєктів, які треба робити, крутити, яким треба надавати ліквідність? Я би вже казав не крутити, а куди кидати лікву. Ось так. Насамперед дивимось на фандрайз, скільки зібрали коштів, суму. А в другу чергу дивимось на то, від кого зібрані ці гроші. Тобто, чим крутіші фонди, тим більше шанс, що проєкт вийде з великою оцінкою, залізтеться на топові біржі, буде з підтримкою інфлюенсерів, з маркетингом і так далі. Потім, це базово, подивились на кількість бабок і від кого, потім дивимось на саму команду. Хто створив цей проєкт, чи вони створювали інші проєкти, чи були вони успішними, яка репутація у фаундерів, чи були в них якісь сками, зашквари і так далі. Це теж дуже важливо. Потім дивимось на прихильність до проєкту таких людей, наприклад, як Віталік Бутерін. Чи їм респектують поважні типи, респектабельні в світі крипти. Це теж дуже важливо, бо якщо там хтось каже, що ось проєкт топчик, то, скоріш за все, до нього буде більше уваги, йому буде легше з кимось домовитись. Бо ти потім Віталіку дзвониш, кажеш, братанчик, а там домовся, будь ласка, за лістинг якийсь, чи там за маркетмейкінг, і ну, вже ніхто не відмовить. На родмап, звісно, треба дивитись, але не завжди він є. І, звісно, треба дивитись на стадію, на якій знаходиться проєкт. Якщо проєкт вже там 2 чи 3 роки тероризують купа сибілів, і ви розумієте, що він скоро вийде, то, скоріш за все, його робити пізно. Бо навіть на прикладі Старкнету, Закасінку і, скоріш за все, L0 ми ще не знаємо, снапшоти робляться там за 2-3 місяці до анонсу, тільки снапшоти, і, скоріш за все, в цих снапшотах є ще дата за останні там півроку чи рік, ще от до цих 3 місяців. Тому, якщо ви розумієте, що проєкт ланчиться десь ось-ось, то навіть не починайте його робити, скоріш за все, це безсмислено. Ось таких от 5 легких поінтів. Давайте ще раз. Фандрайз, команда, респектабельність, родмап і стадія проєкту. Ось. Запам'ятовуємо. Що треба робити, щоб не бути збритим? Давайте про це проговоримо, про критерії. Перше, це, звісно, ліквідність. Як ми бачимо на прикладі Закасінку, на прикладі Старкнету, Марків Скрол і так далі. Треба якомога більше ліквідності. Тобто від там 150 до 200 доларів на гаманець. Причому, як на баланс, да, тримати там від 100 баксів, краще більше, так і депозити в самі DeFi-протоколи. Друге – це рандомізація ваших дій. Тобто ви маєте виглядати як людина, робити якісь рандомні дії, а не тероризувати протокол лендінгу. Поклали, забрали, поклали, забрали, поклали, забрали. Ну, так не робиться. Типу, поклали, забрали, ну там, не знаю, поклали ефір, взяли стейбли, за стейбли щось зробили, хай воно тиждень-два полежить. Виглядайте як юзер, у вас закінчились бабки, ви під залог ефіру взяли тезер. Це нормально, так роблять всі. А не так, що ви дрочите той протокол. Ну і база, яку, звісно, всі знають, це не пов'язувати гаманці, не передавати кошти з одного гаманця на інший, не збирати гроші з цих гаманців на одну біржу. Взагалі, гроші з гаманців до дропу ми не забираємо.
поповнювати тільки збірчі, ну, типу, щоб зв'язку не можна було знайти. Звісно, повторювати, не повторювати, а робити якісь дії в рандомний час, тобто там раз на тиждень, раз на місяць обов'язково, бо рахується зазвичай кількість активних там місяців або тижнів. І дії мають бути, ну, не схожими одні на одну. Ось. От якось так. Тримати ліку, не забирати її, не робити субільних дій, не зв'язувати гаманці. Ну, якось так. Що ж, фіналізуємо. Дійсно, проєкти почали боротися з сібілими ліквідністю. От навіть на прикладі Berechain Testnet V2. Для того, щоб отримати токени в крані, треба тримати від 0,01 ефіру на балансі в основній мережі. І знаєте що? В першому тестнеті було майже 21 мільйон гаманців, а зараз в тестнет V2 у нас всього 100 тисяч гаманців. Просто уявіть собі різницю. 21 мільйон, сказали, що треба 0,01 ефіру і вже 100 тисяч. Тобто, фактично, в скільки разів це менше? Я зараз просто вже путаюсь в нулях. В 210 разів збрили за 0,01 ефір. Уявіть собі, просто пау! Вбили всіх сибілів. Тому тримаємося ось цього типу 0,01 ефіра на гаманець. Це виходить, це взагалі 35 баксів. Це не 0,1. Це 35 баксів 210 разів. Коротше, притримуємося такого, що мінімум там $70-80 доларів на гаманець. Там, ну, 0,03, 0,02 ефіра. І все, і у вас все буде добре. По-друге, ZKSync – контора підрасів. Ми все це розуміємо. Збрили 90% гаманців. Всі в ахуї. Всі ставили велику ставку на цей проєкт. Але тут, як і всюди, як і в крипті, як і в житті, не треба от, ну, ставку робити на один проєкт. Да, робили ZKSync. Окей, збрив. Ідемо далі. Ви, скоріш за все, отримали StarkNet, чи отримали Arbitrum, чи Aptos, чи зараз L0 отримаєте. Чи Wormhole отримали, там дохіра гроші роздавали. Чи отримаєте Scroll, Lineo і інші проекти. Да, вони підари, нічого з цим не зробиш. Але не зациклюйся. Навряд чи ти спалив багато грошей на комісію. Просто тримав там десь щось на балансах. А якщо не тримав, то, ну, тобі і дроп не роздали. Не розстраюємося. Проекти будуть роздавати дропи, але в форматі поінтів. Або відкритих, або закритих. Така мета, і нам до неї треба прилаштовуватись. Тому забувайте про свої десятки тисяч акаунтів з нулем на балансі і робіть десятки акаунтів, але якісних. До зустрічі. І ще раз вибачаю, що я не прийшов сьогодні на конференцію. Є свої обставини. Але я впевнений, що на конференції зараз багато людей з команди DoubleTop, з якими ви можете поспілкуватись, позадавати питання і гарно провести час. Тому наступний раз точно буду виступати. І до зустрічі!